2700 чоловік було звільнено з російського полону з початку антитерористичної операції. Про це розповів на засіданні координаційного штабу спеціально запрошений гість Василь Будик. Він обіймає посаду керівника Центру обміну полоненими при Міністерстві оборони України. Василь Будик розповів, що серед цих людей є військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії, люди, які потрапили у котли, та волонтери. Найважче визволити з російського полону волонтерів та розвідників, розповів Василь Будик. Сьогодні саме волонтери підтримують бойовий дух армії і опікуються її потребами. Можливо, саме тому їх, як полонених, найтяжче віддають. Втім, ще є інші політичні причини, які ускладнюють роботу українських переговорників. Освобождення воєнопленних проходить дуже тяжело. Були останні мінські переговоры, на которых опять, в принципе, мы зашли в тупик. Есть сложности. Скажу открыто, прямо россияне пытаются шантажировать нашу страну. Буковинські волонтери також не можуть похвалитися великими результатами. Є благодійники, які віддають на фронт автомобілі та тонни харчів і води, але їх з кожним днем стає все менше. Дуже допомагають волонтерам демобілізовані військовослужбовці. Вони збирають гроші та самотужки закуповують взуття своїм побратимам, які залишилися в зоні бойових дій. Також в області незабаром будуть створені дві особливі бригади, на яких чекає робота в прифронтовій зоні. Звертаюсь до представників авторемонтних майстерень, хто може нам допомогти з програмним забезпеченням і консультаціями, тому що ближчим часом з волонтерських груп, з військових будуть сформовані підрозділи, які поїдуть на схід для надання оперативної допомоги, чи перепрограмувати, перечіпувати, маю на увазі комп'ютер того чи іншого автомобіля, який, на превеликий жаль, вийшов з ладу і не може задіюватись і використовуватись за призначенням. В неділю, 5 липня, волонтери запрошують усіх небайдужих на театральну площу взяти участь у ярмарку, на якому реалізовуватимуть сувеніри та патріотичну символіку. Зібрані гроші підуть на адресну допомогу військовослужбовцям АТО. О 20-й годині розпочнеться вечір музики, під час якого також збиратимуть кошти. На Ватутіна 11 запрошують усіх, хто хоче долучитися до плетіння жовто-блакитних браслетів-оберегів. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У кожного з цих людей нелегка доля. І хоча практично щодня доводиться терпіти фізичний біль, їх серця дарують можливість зійнятися високо-високо та поринути в інший вимір – вимір творчості та мистецтва. І наразі об'єднанню інвалідів творчість виповнюється 20 років. Ця організація об'єднала навкруг себе не просто людей з обмеженими можливостями, а справжніх талановитих особистостей. Оказалось, що інваліди дуже талантливі люди. Серед них є писателі, є поети. Замечательные солисты. Мы сделали студии у себя. В этих студиях работают профессиональные руководители. И наши люди очень хорошо поют, замечательно танцуют, рассказывают стихи, сочиняют стихи. Об'єднання інвалідів творчість дає можливість людям із особливими потребами не відчути себе одиноками, не сидіти в чотирьох стінах вдома, а жити змістовним, повноцінним та цікавим життям. Про значимість творчого об'єднання говорила і заступник міського голови Олена Лозенко, вітаючи ювілярів із 20-річчям. Говоря сьогодні об общественной організації творчества, можна сказати, що це, безусловно, большие энтузиасты, очень многих наших людей с ограниченными физическими возможностями. Эта организация привлекает к активному творчеству. Они активны и в общественной жизни нашего города. Члены объединения переконані. Пісня допомагає їм у житті, надає снаги та впевненості. Співаємо ми в академічному хорі, наш хор «Шанс». Є в нас народна студія. Є в нас студія «Росток», молодіжна студія. У нас 37 чоловік повинно бути. Хто боліє, хто приходить. Ось у нас є такі жінки, яким вже до 80 доходить. А ці учасниці хору вже за 80. В цьому році сповнилось 83. Що дає вам пісня? Добро, життю дає мені. Я тому і живу, я з душою йду. З
удовольствием. Пісень тут співають глибоких за змістом, які пронизують душу та змушують задуматися про сенс життя. Мудрому дай голову, трусливому дай коня, дай щасливому денег, і не забудь про мене. Валентина Денисова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал. У нас частная территория. Мы тут имеем право пить как угодно, где угодно. Это считается как квартира. Ми не п'ємо на вулиці. У нас частна територія. Ці кадри зняли мешканці будинку на вулиці Набережна, 22 у Рівному. Майже рік вони борються з пунктом прийому склотари у їхньому дворі, до якого постійно навідуються безхатченки. Адже ті практично завжди перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Вони тут і п'ють, вони звідси виходять, тут ледь на ногах тримаються, вони тут один одного підтримують, ходять, щоб дійти до хати до якоїсь. То що вони тут і бились, і тут постійно б'ється скло. Постійно вони щось десь вони спотикаються, ясно, що вони не тверезі. Немає санітарних умов для того, щоб вони десь ходили в туалети, мили руки. Вони тут всі гадять по дворах, їдять на лавочках. От. Приходять деякі бомжі, мають з собою свору собак, приходять тут на півдня, тут свора собак просто мерву робить. Батьки незадоволені таким сусідством, адже їхні діти, які грають на спортивному майданчику, неодноразово стають свідками бійок між п'яними безхатьками та змушені слухати ненормативну лексику. У нас цей майданчик є районного значення, він того року був зроблений комітетом молоді та спорту. І тобто на ньому постійно діти, от після школи, особливо в період, коли немає канікул літніх, тут дуже багато дітей грає. Тобто баскетбольні щити нові стоять, і тут дітей багато. І з моменту цього відкриття цього склопункту, от у нас дуже велика білєва площадка, тут вийшуть білизну сушити. Вже були випадки, коли крали. І було таке, що старші діти як грали, кофти були, вкрали кофту. Зі своєю проблемою рівняни неодноразово звертались за допомогою до дільничого міліціонера. Ми писали заяву з двох будинків, направляли в міліцію, в проспект Миру 21, набережна 22, ми підписували заяву, заносили в міліцію, потім нас викликали до дільничого, ми писали підтвердження, що дійсно, що тут є майже притон. Втім, як виявилось, і представник закону безсилий перед власницею склопункту. Дільничий каже, що він питався закрити цю багадільню, але в нього нічого не вийшло, тому що це приватна власність, вона там що хоче, то й робить. Журналісти першого місцевого хотіли поспілкуватись з власницею склопункту, але прямо перед нами двері зачинили. Що робитимуть далі, рівняни не знають, адже звернення до офіційних органів нічого не дають. Втім, і залишати справу, як є, вони не будуть. Наталка Гусарук, Артем Лаговський, новини Рівного. Мелитопольские коммунальщики продолжают исполнять решение сессии Горсовета по демонтажу памятников тоталитарного режима, руководствуясь законом Украины о декоммунизации. Напомним, 10 июня в городе исчезли памятники Ленину, а ранним утром 30 июня работники КП «Жилмассив» демонтировали с постаментов в районе бывшего ДК «Октябрь» бюсты Бронзаса и Пахомова, а также каменные изваяния Фрунзе и Кирова. Мнения горожан по поводу демонтажа памятников разделились. Некоторые считают, что этот закон вообще неуместен в столь сложное экономическое для страны время. Другие одобрили решение депутатов. Третьи высказались за то, что памятники надо было оставить на своих местах. Многие пожилые люди хотят Советский Союз, то есть им это нравилось. Мне как бы жизнь нравится сейчас. Все пусть стоят. Это история наша. Надо создавать, а вы все поломали, да и все. И никому не мешали эти памятники. Я считаю, что это скульптуры, а не какой-то идеологический знак. Они просто как украшения стоят. Так же, как и памятники Ленину, бюсты деятелей советской эпохи были перевезены на склад КП «Жилмассив». Дальнейшую судьбу демонтированных памятников и бюстов советской эпохи будут решать сами мелитопольцы, высказав свое мнение на официальном сайте исполкома. Пока большинством голосов горожан принято решение перенести их в музей. Были проведены опросы жителей нашего города, в котором приняли участие 378 мелитопольцев. Большинством голосов было принято решение, что памятники должны быть демонтированы, дабы избежать вандализма, и перенесены в музей нашего города. Бюсты Фрунзе, Пахомова, Бронзаса были демонтированы и отвезены на склад коммунального предприятия «Жилмассив», где они будут приведены в порядок, почищены, отмыты и после этого перенесены во двор
нашего музея, где мы планируем создать специальную площадку для данных памятников. Силуети, що змушують зазирнути у вічі собі. В Івано-Франківську визначили, як виглядатиме стіна пам'яті Небесної Сотні. Всього до фіналу конкурсу увійшли 4 роботи. Перемогу здобув проект, що зображає постаті героїв. А позаду – дзеркало, у яке кожен може подивитися і замислитися, чи відстоює він ідеали цих людей, та чи не марно вони загинули. Крім того, на пам'ятнику планують написати своєрідну революційну хроніку та закарбувати ключові фрази з інтернету, які піднімали людей їхати на Майдан. Концепція живого меморіалу, того, що працює кожен день, і проходячи повз кожен день, ти можеш подивитися собі в очі і подумати, що ти робиш конкретно зараз, чи зробив, чи робиш заради тих людей, які загинули заради тої революції гідності. Срібним призером стала робота автора Максима Гаха, виконана у вигляді абстрактного крила. Архітектори констатують, проекти, що здобули найбільшу кількість голосів журі, є сучасними та підштовхують глядача до глибинної ідеї. Людина має підійти і має зупинитися, має відчути якийсь потік енергії. Не має побачити якісь знайомі силуети, риси, форми, речі, а має відчути глибину і суть цієї події. Чи в інших випадках велич людини не по її зовнішніх рисах, а по її сутнісному навантаженню, по змісту. Тому, як на мене, перші дві роботи, я вважаю, що абсолютно заслужено посіли перше, друге місце. А от представники громадськості результатом задоволені не на всі 100%. Тому сподіваються, що проект буде доопрацьований із урахуванням побажань родичів героїв Небесної Сотні. Робота є гарна, робота є креативна, але вона ще є моменти доопрацювання. Тому я думаю, що ми приймемо таке рішення, що ми зустрінемося з сім'ями загиблих наших героїв Небесної Сотні, залучимо цих людей, авторів, які сьогодні були представлені, і, можливо, спільними зусиллями ми вирішимо питання допрацювання тієї роботи, яка би задовольняла і громадськість, і конкурсну комісію, і в особливості батьків, які втратили своїх синів. Нагадаємо, пам'ятний знак встановлять на лівому крилі фасаду адмінбудинку. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал 402. Спогади про Крим. Цього тижня в українському кризовому медіа-центрі пройшла виставка фотографій надзвичайного посла Латвії та колишнього посла Литви в Україні. Світлини вирізнялись не художньою цінністю, а історичною. Фотографії дипломати зробили на початку березня минулого року в Криму. Трохи більше року тому, у лютому, ми побачили події в Сімферополі, а потім посли Європейського Союзу зібралися на зустріч через день. Втім, я гадаю, що це було 28 лютого, і литовський посол запропонував поїхати до Криму. І естонський посол, і я негайно підтримали цю ідею. Естонський посол не зміг впоратися із своїм графіком, але я доєдналась до Петраса Вайтекунаса, і ми поїхали і прибули 3 березня до Криму, пізно ввечері. У тому, що дипломати побачили, були докази російської агресії. Я бачив, що це була спецоперація регулярних сил, регулярних військ Росії, і Крим просто було окуповано. Окупація Латвії, яка сталася 17 червня 1940 року, була здійснена Радянським Союзом, і знадобилося 50 років латвійцям, щоб відновити, здобути знову незалежність. Голова Меджлісу висловив європейцям щиру подяку за підтримку і розуміння ситуації. Крім всіх тих нещасть, які з'явилися, Всевишній нам надав дуже багато друзів.
ми переконалися в тому, що коли люди стоять за справедливість, то навколо них з'являються дуже багато інших, для яких саме справедливість є цінністю. Також кримчани розповіли, яка зараз ситуація із кримсько-татарськими та українськими активістами на півострові. Повне сворачування всіх фундаментальних прав і свобод, закріплених Європейською конвенцією, яка закріпляється в міжнародному гуманітарному праві. І це не разові нарушення, це ціла система, которая сложилась с помощью формальных и неформальных способов. И для этого существуют так называемые целые сфабрикованные дела, которые направлены на эту систему. Система ставит своей целью, во-первых, сломить, уничтожить любое сопротивление, любое выражение несогласия с тем, что там произошло. И наиболее известными, да, и прецедентными в этом является дело 3 мая, которое в первую очередь было направлено на сворачивание свободы слова, свободы собрания ассоциаций среди крымских татар, потому что это была первая основная сила, которая выступила против, выступила организованно. И, естественно, одна из основных целей – это сломить именно это сопротивление. Виктория Кряд, Дмитро Коробков, телекомпания «Луч», Красный Луч, Киев. Тяжке життя, довгий вік. Ользі Марківні Довгоброд 10 липня виповниться 105 років. Вона пережила революції, війни та голодомори. Має за плечима 3 шлюби. Син від першого чоловіка пішов із життя зовсім молодим. Є онук та він живе за кордоном. На старості років залишилась практично сама. Єдиним порятунком залишаються дівчата чернігівського клубу «Суроптиміст». Вона їх називає янголами, оскільки саме вони доглядають і допомагають. Та ні на долю, ні на здоров'я жінка не скаржиться. Каже, все у неї добре. А це тому, що ліків ніколи не приймала. Коли я прийшла к Ольге Марковні, вона мені все время задавала вопроси. Я думаю, ну, зараз прийду, наверное, не знаю, що ми будемо, о чому говорити, все. Такой был интерес, а что вы делаете, а как вы, что? Я почти ничего не рассказывала, я отвечала на вопросы. Я думаю, что, наверное, она у нас войдет в рекорд Гиннес, потому что в организации всемирной такого примера еще нет. Ольга Марківна любила кулінарити. Це свого часу приносило їй гарний заробіток. Ольга Марковна в свое время была поваром у нашего известного первого секретаря обкома партии, это был Борисенко. Она ему готовила кушать, да. И вся семья любила ее, это было лет 6, и даже год, когда он уже поехал в Киев, она еще туда ездила, да, и готовила да, целый год. Они ее возили, настолько им нравились борщи. Она завжди была веселой, и теперь ничего не изменилось. Співає пісні, любить слухати гучно музику та радіо. Цікавиться політикою. Єдине, каже, куди вже не хоче дивитись, так це у дзеркало. Яка красива, всі говорили, ух, і хороша малиця. А ти зараз подивився на себе, то я й не дивлюся. Одно в 10 я вже не дивлюся. В 10 не дивлюся вже, каже, на себе. Зеркало. А то я не дивилася, ви сидите ходили, де собрання, яке я там. На вечорниці, на собранні. Одним словом, активістка намагалась нічого не пропустити, особливо танці. Останнього разу там була, коли виповнилось 90 років. На 105-річчя замовила відомого композитора та музиканта Миколу Збирацького. Він дав слово, що приїде, тим паче, що вже добре знає свою землячку. Он меня обнимает, целует, да. А я как жилка проживлюешь. Да. А фотографии голову вот так с ним. Да, вот грали хорошо, а я хочу танцевать, все ворушится, а ноги сидят. Все ворушится, а ноги сидят. А сама кругом ходжу. 10 липня Ольга Марківна Довгоброд чекає багато гостей, адже радіє всім. Їй неважливі подарунки, каже, головне, щоб було з ким поспілкуватись.
Відкрита ніч-фестиваль покликаний відкривати нові українські імена у галузі кінематографу та телевізійного виробництва. 18-й рік поспіль пошановуючи кіно збирається наприкінці червня, аби насолодитися новим українським кіно. У Тернополі фестиваль «Відкрита ніч» провели вперше. Український кінематограф сам по собі тільки почав дійсно розвиватися, і надію, що навіть ці короткометражні фільми вони будуть гідними. І на вищому рівні все пройде. Це показує, наскільки Тернопіль висококультурно розвинутий, і те, що таке запроваджується у нас, вже нарешті ми показуємо вищий рівень, чим інші міста, наприклад, у яких такого не проводяться. І дуже гарно, що є де провести такий фестиваль, і взагалі дуже гарно, що нарешті Тернопіль починає виходити з цієї такої тіні. Завжди так, немає нічого в Тернополі, немає, є в Тернополі багато всього, і, зокрема, цей аспект культури дуже високо розвинений. Унікальність фестивалю полягає в тому, що одночасно з Тернополем показуватимуть фільми у більш ніж 40 містах України, а також за кордоном у Франції, Бельгії, Польщі, Молдові, Великій Британії, Ірландії, Німеччині, Кіпрі та у Канаді. В конкурсній програмі 44 фільми. Це йдуть фільми короткометражні українських кінематографів, кінематографу. Це початківці, які пробують себе в українському кінематографі. Буде також показано анонси повнометражних фільмів, які вже є в розробці українського кінематографу, які найближчим часом будуть виходити. Взагалі на фестиваль було подано більше 250 заявок на фестиваль. Відібрали з них тільки 44. Тобто масштаб фестивалю є досить великий. Після перегляду фільмів кожен глядач обирав кращий, на його думку, фільм. Робиться все оперативно, ми передаємо дані на Київ, вони зі всієї України обраховуються, і тоді вже йде нагородження. Глядачі вибирають фільм глядацьких симпатій. А тобто є журі фестивалю в Києві, яке буде визначати журі найкращий фільм. Позитивно. Чому? Нема чого пити дню. Да, взагалі треба вилучити всю рекламу, а алкогольні напої тим паче. Треба менше пити, треба працювати, заробляти гроші і наповнювати бюджет нашої країни. Дякую. Я підтримую цю заборону. Чому саме ви підтримуєте? Ну, тому що зараз вся молодь дуже цим, заохочується цим напоєм, пиво. Лучше заохочуватися другим, наприклад, якоюсь культурою, походу в театри, кіно, бібліотеки і так далі. А зараз тільки пиво і все, тому вона зовсім не потрібна, ця реклама. Пиво, я вважаю, що воно повинно бути, хай буде так, як напиток, але ми просто люди і наша молодь повинна виховуватись культурою вживання цих напоїв, як високо, так сказати, з високим процентом спирту, так і низько таких, як пиво. Можна його вживати, і це не вредно, якщо це в міру. Якщо це треба вчити нашу молодь культури, навіть в цьому вживанні, як алкоголів, так і безалкогольних напоїв. Я думаю, що це реклама ні к чому, тому що це не той продукт, щоб його рекламувати. Лучше б спорт рекламували, чим пиво. Это же дети смотрят рекламу, зачем их приучать к спиртному с детства. Отрицательно отношусь к рекламе любых алкогольных напитков и сигарет на телевидении. Хотя я понимаю, что это очень большая доля прибыли телеканалов, которые как-то же должны выживать за счет в основном рекламы. Вообще алкогольные нельзя рекламировать напитки. Они и так у нас очень широко употребляются. Если мы не хотим уподобиться России, которая спилась уже до конца, практически население угробили, то делать это нельзя, никакой рекламы. Ее же запрещали в свое время, опять пошла. Я думаю, що це не має значення, сильно чи не дуже сильний алкогольний напій. Це є алкогольний напій, і він трошки клинить дах, розумієте. В будь-якому випадку людина, як випиває, стає трошки неадекватним. Я займався і фестивалями, і таке саме людям казав, що давайте зробимо фестиваль без пива. Як це ж заробіток? Це не заробіток, це ваша проблема. Людина щойно випала, вже не контрольована. Нехай випивають, нехай знають, нехай сидять вдома, але
навіщо це виносити і пакувати в мізки, ніби це взагалі нормальний стан речей? Дуже позитивно, тому що діти надивляться телевізора і думають, що це прекрасно, що він сяде і нап'ється пиво, а не стільки п'ється, скільки... Але то і того стає, що вони того трохи похлебчуть. А вони потім присідають, і біда чорна і темна з дітьми. Починається з найменшого. Позитивно, тому що зараз молодь собі дозволяє забагато алкоголю, і, мабуть, це буде стимулом для того, щоб була здорова нація, був спорт, і все було добре, і всі розвивалися в правильному напрямку, а не пили алкоголь. Це алкогольний напиток, куріння. Алкогольные напитки должны быть запрещены, реклама. Нет, я не думаю, что стоит его запрещать. Почему? Потому что те, кто пьют пиво, наверное, все равно его будут пить, вне зависимости от того, рекламируют его или нет. То есть реклама – это не пропаганда пива как такового, на мой взгляд. Это просто помощь в выборе того или иного пива. Запрещать обязательно. Мужчина перестает быть мужчиной, злоупотребляя пивом. Это всем известно. Рекламу вообще запретить полностью спиртного. Пиво тем более. Это самый такой напиток, который все считают не алкогольник, не вредный, а он как бы является все равно более подсесть, как говорят, можно на алкоголь именно через пиво. Рекламу пива, сигарет, алкогольных напитков нужно запрещать. Пиво, алкогольный продукт, ну, не знаю, смотря какой градус должен быть у пива. Я не считаю его алкогольным. Они имеют полное право рекламировать свою продукцию на телеканалах, если это разрешено законом. Это алкогольный напиток, хоть и слабенький, но алкогольный. Рекламу смотрят дети. Как бы то ни было, они это смотрят, они это впитывают. Поэтому я считаю, что это вредно. Рекламу пива запрещать не стоит. Может быть, просто показывать ее какое-то время определенное, там, после 9-10 вечера. То есть. А просто вообще запрещать, я думаю, не стоит. Есть много людей, которые любят пиво. Слабоалкогольним. Не вважаю. Так. Чому? Тому що там є алкоголь. Ну, рекламу пива треба заборонити, а ліцензовано воно має бути. Це є алкоголь. Як би там не було, це є алкогольний товар. Так, вважаю. Да. Я, звичайно, вважаю, що це алкоголь. Ну, реклами забагато пива. І при чому так хитро роблять цю рекламу, що не можеш навіть зрозуміти, про що йде мова спочатку. Аж в кінці розумієш, що мова йде про пиво. Я в ларьку уже давно не покупал алкоголя никакого, поэтому для меня пока это не составит проблему. Правильно, меньше будет пьяных по улицам ходить. Может быть, хорошо. Меньше ж продавать будут, да? А там же ограничения минимальные, требующие только лицензию, и все. Но для продавцов же ничего, никаких ограничений. Только, по-моему, лицензию. Это, наверное, производителя лицензию требуют. Да и вообще то, чем у нас торгуют, это не пиво, не расстраивайтесь. Ну, я считаю, что нельзя ограничивать. Пиво – это такой напиток, оно немножко как бы лечебное. Всю жизнь, сколько я вот знаю, да, по своему возрасту, по чуть-чуть оно оздоровляет и способствует укреплению здоровья. Если по цене та же цена, ну, для детей это будет, конечно, более запретно продукт этот покупать. А для взрослых… Какая разница? Пиво, как осталось, так оно и осталось, пиво. Тот же процент. Правильно делают, малышня меньше будет покупать. Да я вообще его запретил, как и водку и все остальное. На этом же кто-то зарабатывает, и особенно молодежь умирает. Ну, я так считаю, люди, которые, если это хорошее заведение, и как бы там отдыхают люди культурно, то тогда можно. Посидеть, отдохнуть. Если же это массовое распитие по паркам и везде, то есть засреняется среда, тогда я против. Чи вважаєте ви пиво алкогольним напоєм і чи потрібна заборона його реклами? Ну, я думаю так, що це є алкогольний напій. Це дивлячись для кого. Ну, от особисто для вас. Особисто я не вживаю взагалі. Тому для мене це якби добре. Пиво теж я вважаю алкогольним напоєм, але так от однозначно сказати не можу, чи можна його продавати. Взагалі я проти алкогольних напоїв. Я вважаю, що пиво є алкогольним напоєм. І я вважаю, що його потрібно заборонити. Взагалі пиво заборонити? Так, да. Взагалі. Того ж людина вже не володіє над собою і робить будь-що, що і за мене це може навіть, ну, це бути смертельним щось.
Це дійсно алкогольний напій, що от починаєш з пива і закінчується, ви самі знаєте чим. Я думаю, це правильно. Пиво – це алкогольний напій? Так, я вважаю, що так. А чи варто заборонити його рекламу? Заборонити рекламу? Так. Тому що це впливає на, ну, на підсвідомість дітей, таких до підліткового віку навіть. І вони хочуть це пробувати, але це не є добре для них. Я думаю, що це алкогольний напій і його не можна продавати дітям до 18. А його тепер не можна буде в маленьких кіосках, в маленьких торгових точках, які його зазвичай не більше будуть? Я думаю, що дурний закон випустили. А чи вже потрібна заборона його реклами, щоб його ставало менше популяризації? Ну, звичайно. І дітям обов'язково, щоб не продавали, бо продають, знаєте, типу, ой, йди, давай, тільки нікому не кажи. І це погано дуже. Я думаю, що вважаю, що це все-таки алкогольні напої. А про рекламу не знаю. Це алкоголь, я думаю, це все разом до алкогольних виробів треба відважити їх. Менше доступу для дітей, для людей. То, що хоче, той ти п'є. І хто від чого собі вважає потрібно, то від того п'яніє. Я повірте мені. В Мерці це пиво, це з 20-го року тут продається. Я за те, що в нас теж продавався з 20-го року. Тому що ті, що діти, що в нас зараз по 18, по 20, навіть по, бачно, побачиш, що по 14 років теж продають їм пиво і не просять тим пиво, наприклад, не питає одної пляшки. Не хочеться, щоб наша країна була спитою. А чи вважаєте ви пиво алкогольним напоєм і чи потрібно заборонити? Я його п'ю як водичку. Не треба, ти що смієшся? Починається з пива, а потім кінчається і далі. Так що, звісно, вважаю, щоб його запретили взагалі те пиво. Приймання цього напою, тому я не бачу ніякої проблеми, але якщо це іде безбожно, і кожного дня і без міри, то потрібно це контролювати дуже сильно. Ну, я не п'ю, але вважаю пиво алкоголем, тому що колись пив, і вроді на смак було як алкоголь. Він дійсно має алкоголь, навіть якщо пише безалкогольне. То дуже небезпечно, брехня, що діти п'ють. Як ви вважаєте, потрібно заборонити рекламу пива? Я думаю, що не від реклами це залежить. Я думаю, що від реклами це від того, як буде проводитись робота в школах, вдома. Я думаю, що це не алкоголь, слабоалкогольне. А чому ви так вважаєте? Ну, тому що там відсоток алкоголю малий. Як ви вважаєте, рекламу пива потрібно заборонити чи нехай буде? Машина сіра, так? Ну, я думаю, що заборонити. Добре, хоч знайду вас. Ну, тому що це ж все-таки є якийсь алкоголь, якби вміст алкоголю в даному продукті. Так, алкоголь. І поменше пити його треба. Ну, бо воно не корисно. Так. Хоч і слабо алкогольний, але все одно алкоголь. Я не п'ю, не те сам, не хочу пити. Але ви вважаєте все одно, що? Так, да, алкоголь. Угу. Тому що пивно алкоголь завжди ж є. Пиво алкоголь. Ну, бо від нього теж дурно робиться. І ви вважаєте, рекламу пива заборонити потрібно чи нехай буде? Не потрібно. Хто бажає, то хай п'є, а хто не бажає, то не п'є. Рекламу взагалі алкогольних напоїв треба заборонювати. Це нормально. Вона не повинна бути. І в даний вечірній час? В будь-який. Як цигарки, як горівка, так і пиво. Я думаю, що це. Хоча я сам вживаю пиво, рахую це нормальним напоєм, от просто в міру. Я думаю, що але реклами не повинно бути. Повинна бути реклама здорового способу життя.